Окупаційний суд у Криму залишив під вартою українських моряків. Південний циклон із північною негодою Україну накрило снігом. І веселого Різдва, найчарівніше і найвідоміше свято, триває на планеті. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Кількість ворожих обстрілів на сході країни знову зросла. Минулої доби російські найманці здійснили 20 вогневих нальотів. Били на всіх напрямах, трьох українських бійців поранено. Бойовики активно застосовували міномети, зокрема і важкі 120-го калібру. Найбільше мінометних ударів зафіксовано поблизу Кримського, на Луганщині. У штабі операції об'єднаних сил кажуть, армійці мусили відкривати вогонь у відповідь. За інформацією розвідки, одного бойовика знищено, шістьох поранено. Так званий суд окупованого Криму залишив під вартою трьох українських моряків. Старшого матроса В'ячеслава Зінченка, мічмана Андрія Шевченка та капітана третього рангу Володимира Лісового. Судді не взяли до уваги заяв адвокатів, що моряки мають статус військовополонених, тож питання утримання їх під вартою повинен розглядати військовий суд. Відтак, українці ще місяць мають залишатися у московських СІЗО. Також сьогодні мають бути розглянуті апеляції ще двох моряків – матроса Сергія Чуліби та співробітника СБУ Андрія Драча. Нагадаю, 25 листопада у районі Керченської протоки російські військові атакували і захопили два катери та рейдовий буксир ВМС України. У полон потрапили 24 українських військовослужбовці. РФ розширила санкційний список проти України, додавши до переліку понад 200 юридичних та фізичних осіб. Відповідно, постанову підписав тамтешній прем'єр. У папері наголошується, що спеціальні економічні заходи будуть застосовані, цитую, у зв'язку з недружніми діями України щодо російських громадян і юросіб. Список осіб та організацій, які потрапили під нові санкції, поки що не опубліковано. Нагадаю, 1 листопада країна-агресор запровадила економічні обмеження, під які потрапили 322 українських громадян і 68 компаній. Ідемо далі. В Україні борються з наслідками циклону, що накрив чи не всю територію країни напередодні. Київська влада звернулася до водіїв із проханням не користуватися автівками без нагальних потреб та не паркуватися у непризначених для цього місцях. Автомобілі, які заважатимуть роботі снігоприбиральної техніки, будуть евакуйовані. Клопоту негода завдала й енергетикам. Загалом у 8 областях знеструмлено 128 населених пунктів. Найбільше таких на Дніпропетровщині та Кіровоградщині. Через циклон у більшості регіонів налипання мокрого снігу, хуртовини, сильні пориви вітру, на дорогах ожеледиця. Напередодні негода вирувала на Закарпатті. ДСНС попередила про небезпеку сходження лавин у Карпатах та зсувів снігу на дороги. У Харкові випало уже 20 сантиметрів снігу. На дорогах перемети сягають подекуди метра. Більше трьох годин провели у сніговому полоні півтора десятка пасажирів трьох рейсових мікроавтобусів, які застрягли на трасі поблизу села Скосогорівка. Опівдні їх витягли трактором. Большая проблема по дорогам государственного местного значения – это водители фур, которые едут на лысой резине. Вот. Есть как бы ряд вопросов, но работаем над этим. Витягуємо, підсипаємо, обезпечуємо проїзд. У шести районах області знеструмлені котельні, лікарні, школи. У самому Харкові зранку на деяких маршрутах зупинилися тролейбуси і трамваї. Затримуються рейси в аеропорту. За даними синоптиків, снігопад уночі припиниться, а відзавтра чекають зниження температури до мінус 9. Через негоду Черкаська область на порозі третього рівня небезпеки. Зночі тут не припиняється заметіль та штормовий вітер. Від ранку у переметах застрягли сотні машин, знеструмлені десятки населених пунктів, скасовані більшість міжміських пасажирських рейсів. Віктор ледь зміг доїхати до Черкас із Умані. Як повертатиметься додому, навіть не уявляє. Машини стоять по обочинах, і ніхто нічого не робить, ніхто нічого не чистить. От і все, і це починається приблизно від міста Звенигородка десь. Розумієте, що немає, дорожніх служб немає, в'їхати нереально. І тим більше, що везеш людей. Через замет рух на трасах поліція перевела у ручне керування. На найбільш проблемних ділянках чергує важка техніка ДСНС. Для водіїв, які застрягли у переметах, рятувальники розгорнули мобільні пункти обігріву. Ну, у нас вся техніка, яка у нас є, вся резервна техніка в важкій прохідності, вона вся залучена для цих робіт зараз. Також ми там залучаємо зараз підрозділ військовиків допомогу нам.
У самих Черкасах ситуація не краща. Комунальники вивели на вулиці всю наявну техніку, але встигають прибирати лише основні магістралі. Микола за кермом трактора із другої ночі. Каже, такого снігопаду вже давно не бачив. Ми ще навіть і оборот не робимо, виходить. Тобто маршрут не доходимо, вже їдемо по тому, там вже насипало сніг. За прогнозами синоптиків, до вечора заметіль та рвучкий вітер послабшають. Однак від завтра знову сніжитиме. Засипає снігом і Сумщину. У північних районах області півметрові замети. Комунальний транспорт у місті курсує за зміненим графіком. На основних виїздах з міста уже добу працює понад 100 одиниць снігоприбиральної техніки. Автобусне сполучення з віддаленими селами частково заблоковане. Синоптики попереджають, що снігопад триватиме іще як мінімум 2 дні. Через ожеледиці сьогодні затори на Прикарпатті. Біля села Олешів довжелезні черги. Автомобілі стоять по кілька годин. Через слизьку дорогу машини не можуть виїхати на підйом. У Кропивницькому та Кіровоградській області через негоду оголошено 3-й рівень небезпеки. Дороги в області від снігу чистять понад 130 спецмашин. Проте рух на кількох ділянках трас заблокований. Без світла в області 91 населений пункт. Працюють майже 40 аварійних бригад. Даніїл Снісер, новини, телеканал «Інтер». До 429 зросла кількість жертв у цунамі на індонезійських островах Ява та Суматра. Іще 128 людей вважають зниклими. Травмовані понад 1400. У департаменті консульської служби МЗС України заявили, що попередньо українців серед постраждалих немає. Нагадаю, велетенська хвиля, що виникла через виверження вулкана Кракатау, обрушилася на західне узбережжя Яви та південне Суматри у ніч проти неділі. До пошуків потерпілих залучили сотні військовослужбовців. Разом з добровольцями ті обстежують пляжі у постраждалих регіонах. У тимчасових прихистках перебувають близько 700 людей. Я тут, тому що боюся стихії. Насправді, мій будинок далеко від моря. Але все одно є страх, що вода підніметься та накриє його. Краще перебути тут. Добре, що тут є харчі та вода. Нам усього вистачає. Тут краще, ніж удома. Там мені страшно. Ще один легендарний вулкан прокинувся днями. Найактивніша у Європі італійська вогняна гора Етна на острові Сицилія таки прокинулася через викиди попелу. Над островом частково закрили повітряний простір. Сейсмологи зафіксували близько 1,5 підземних поштовхів, пов'язаних з активністю вулкана. Найпотужніший – магнітудою 4. Про евакуацію місцевих жителів наразі не йдеться. Влада запевнила, пильно стежить за ситуацією. І останнє велике виверження Етни сталося 10 років тому. І ще про одне виверження, яке сталося понад 2000 років тому. Унікальна знахідка. Під час розкопок у Помпеї знайшли рештки коней у збруї. Археологічні роботи тривали в будинку одного з римських воєначальників. Науковці припускають, що коней запрягли в екіпаж, намагаючись урятувати мешканців будинку від виверження Везувію 79-го року до нашої ери. Тоді місто разом із жителями було поховане під шаром вулканічного попелу. Йдемо далі. 43 людини стали жертвами теракту у Кабулі. Ще 10 зазнали поранень. Терорист-смертник підірвав автівку, начинену вибухівкою біля будівлі Міністерства громадських робіт Афганістану. Після вибуху бойовики, які зайняли позиції поблизу міністерства, влаштували 8-годинну стрілянину. 3 терористів вдалося ліквідувати. 4-й, власне, загинув, підірвавшись в автомобілі. Відповідальність за напад поки що ніхто на себе не взяв. Ірак може ввести свої війська у Сирію. Про це заявив прем'єр-міністр країни після засідання Ради нацбезпеки. Уряд розглядає усі можливі варіанти, кінець цитати, аби захистити Ірак від загроз сусідніх держав. Ця заява пролунала після рішення Дональда Трампа вивести військовий контингент Сполучених Штатів із Сирії. Мовляв, іділ переможено, тож немає причин для американської армії лишатися там і надалі. На знак незгоди подав у відставку глава Пентагону Джеймс Меттіс. Пізніше стало відомо, що Трамп планував виведення військ із Сирії з моменту вступу на посаду глави держави 2017 року. Тим часом Дональд Трамп схвалив будівництво ще однієї ділянки стіни з Мексикою завдовжки 185 кілометрів. Про це американський президент повідомив у Твіттері. Нагадаю, саме через стіну на мексиканському кордоні Конгрес Сполучених Штатів не зміг ухвалити бюджет на наступний рік. Демократи в Сенаті заявили, що мають достатньо голосів, аби заблокувати її спорудження, на яке Трамп вимагає, до речі, 25 мільярдів доларів. Через неухвалення кошторису тимчасово без фінансування залишилися низько
низка урядових структур, зокрема Держдеп та Мінфін. Знову в Україну. Невдале пограбування у Дніпрі. Двоє чоловіків проникли у квартиру, але власники несподівано повернулися. І єдине, що змогли зробити – зачинити злодіїв зовні у помешканні. Вибратись ті спробували через вікно, зробивши мотузку з простирадл. Утім, конструкція не витримала. Один грабіжник упав на навіс під'їзду, інший не став випробовувати долю, залишився в непограбованій квартирі. Його затримали. Ну, а знімати крадія з навісу довелося рятувальникам та лікарям. На ношах, адже через отримані травми сам він спуститися не зміг. Грабіжника доправили до шпиталю, і після курсу лікування на нього чекає суд та в'язниця. Втомилися чекати. На Миколаївщині водії та перевізники взялися власними силами та коштом лагодити легендарний жах – трасу Н-14 Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв. Чиновники планували ремонтувати ділянку Восіяцький-Миколаїв ще цьогоріч, але зрештою гроші, а це 300 мільйонів гривень, спрямували на інші дороги. Після численних безрезультатних протестів та блокувань траси терпець водіям увірвався, люди збирають пожертви та власноруч борються із бездорожжям. Траса Н-14, ділянка Восіяцький-Миколаїв. Водіям сюди без запаски краще навіть не їхати. Нерви здали у перевізників кількох областей – Кіровоградської, Миколаївської та Херсонської. У соціальних мережах оголосили про збір коштів. Вирішили, яким чином допомогти цьому напрямку, спасти наші машини, наші нерви, наші гроші, наші кармани, для того, щоб засипати самі великі ями, хоч якимсь чином, щоб ці машини переїжджали, перепригували ці ями. Це стало великим страхіттям і нашою щоденною проблемою. До акції долучилися перевізники, підприємці, водії, які вимушені їздити цим напрямком. Уже зібрали понад 600 тисяч гривень. Закупили щебінь і тепер самотужки засипають метрові ями. Це наша артерія життя, яку тут, я думаю, не одне покоління їздить на цей Миколаїв, на юг, всі машини, всі області. Починаю від Кіровограда, якщо взяти ближайшу область, і закінчую Сумами, мабуть. Є люди небайдужі, які з Харкова взагалі сюди не їздять, ну, виділяють кошти, хто скільки може. Домовилися в Софіївському кар'єрі за щебінь, пішов на зустріч власник кар'єру, на даний момент зробив дуже актуальну ціну. Водії допомагають чим можуть, хто грошима, хто транспортом. Засипають дорогу, я ж говорю, збирали гроші. Ну як, ми здавали гроші для того, щоб улучшити процес цей, щоб було, можна було їздити. Вже ж невиносимо їздити. Вже такі дороги, що я ж говорю, страшне діло. Вже і машини на бок переворачували, прицепи, я ж говорю. А толку ж ніякого, движення ніякого немає. Обіцяють людям, обіцяють, я ж нічого. За зібрані кошти планують засипати щебенем 20 кілометрів найбільш розбитої дороги України. А от у службі автомобільних доріг Миколаївської області вважають, що зусилля людей марні. Мовляв, фури швидко виб'ють щебінь. Що ж до капітального ремонту ділянки між Восіяцьке та Водяно-Лорине, то цим займаються. Тендер вже проведений, переможці визначені. Техніку ж виведуть, коли буде сприятлива погода. Артем Антоненко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Миколаївська область. Компенсація через 80 років. Берлін виплатить матеріальне відшкодування євреям, яких дітьми вивезли з Німеччини. Батьки відправляли їх за кордон після так званої кришталевої ночі, аби врятувати від нацистів. Тетяна Логунова розкаже докладніше. Паулю Кестеру 93. Він вже багато років живе у Сполучених Штатах. До Америки чоловік переїхав із Швеції. Але майже щодня згадує свою батьківщину – Німеччину, яку він покинув підлітком. Що старшим я стаю, то більше думаю про те, що сталося. З віком ми всі багато згадуємо минуле. Коли Німеччиною прокотилися єврейські погроми, Паулю було 13. Батьки вирішили вивезти хлопчика, аби врятувати йому життя. Мене відправили до Швеції, вона прийняла 500 дітей. У нас були знайомі у цій країні, і я потрапив до групи. Це врятувало мені життя. Цю рятувальну операцію назвали «Кіндертранспорт», аби врятувати єврейських дітей від нацистів. Їх вивозили до Великої Британії, Швеції та Швейцарії.
До початку Другої світової війни з Німеччини, Австрії та анексованої Гітлером Судетської області були евакуйовані 10 тисяч дітей. Більшість із них більше ніколи не побачили своїх батьків. Рідні були вбиті в нацистських концтаборах. 80 років потому Німеччина хоче вибачитися і виплатити дітям, які були змушені тікати, символічну компенсацію у розмірі 2,5 тисячі євро. Про це домовилися організація Claims Conference і німецький уряд. Це, звісно, не компенсує і не замінить те, що ми втратили, але це один із небагатьох способів, яким Німеччина може показати, що не забула і, сподіваюся, не забуде історію. За даними єврейських організацій, сьогодні живими залишилися близько тисячі з евакуйованих напередодні Другої світової дітей. Більшість з них живуть у Великій Британії. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке бюро телеканалу Інтер. Велика Британія повністю оновить міграційну політику після Брекзиту. Зміни торкнуться і українців, адже Лондон каже, більше не буде зважати на країну походження, а лише на професійний рівень мігрантів. Якими ж будуть нові правила для заробітчан у Британії, розкаже Світлана Чернецька. Будівельники, покоївки, працівники на фермах – професії, що не надто цікаві самим британцям. Проте дуже привабливі для жителів Східної Європи, зокрема і України. Зараз отримати робочу візу українцям нереально. Лондон боїться заохочувати низькокваліфікованих працівників, щоб ті раптом не стали тягарем для держави. З кожним роком дедалі важче знаходити людей, які б у нас працювали. 95% нашого персоналу – вихідці зі Східної Європи. Нам потрібно докладати зусиль, аби знайти їх у Британії. Втім, після Брекзиту все стане інакше, обіцяють в уряді. Іноземним робочим спростять отримання візи до країни. Щоправда, видаватимуть її лише на рік, потім обов'язково рік перерви на батьківщині, а далі можна знову приїжджати до Лондона також на рік. Одна з найбільших змін міграційної політики – це зняття обмежень для працівників з високою кваліфікацією, як лікарів чи інженерів. Нині преференції мають громадяни Євросоюзу. Але після Брекзиту талановиті українці матимуть такі ж шанси отримати роботу у Британії, як і європейці. Окрім того, знімуть ліміт на візи для висококваліфікованих іноземних спеціалістів. Зараз до країни впускають не більше 20 тисяч на рік, а планують коригувати за необхідністю. Фундаментальними будуть зміни для висококваліфікованих працівників. Ми хочемо забезпечити, щоб роботодавці мали доступ до талановитих людей по всьому світу, аби змогти складати гідну конкуренцію іншим державам. Втім, заковика все ж є. Вона полягає у встановленні мінімальної зарплати. Тобто, якщо мігрант отримуватиме менше 30 тисяч фунтів на рік, візи йому не бачити. А ця сума вдвічі перевищує мінімальну заробітну плату Україні. Це дуже сумна новина, адже зарплатний поріг надто високий. Більшість із нас ніколи б не могли переїхати до цієї країни, якби цей поріг був встановлений раніше, я в тому числі. Зато тепер я власник бізнесу і надаю роботу британцям. Найбільше від такого нововведення може постраждати система охорони здоров'я, де зарплати значно нижчі за 30 тисяч на рік і де найбільше потребують допомоги іноземних спеціалістів. Гоум-офіс, це аналог МВС, обіцяє переглянути обмеження по зарплаті і дуже вірогідно, що поріг трохи знизять. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, британське бюро телеканалу Інтер. Водомети проти забруднення – один із мегаполісів із найбруднішим повітрям у світі. Тайландська столиця Бангкок використовує водомети. Величезні розпилювачі води встановили в центрі міста. Місцева влада сподівається, що краплі вберуть у себе пилюку та бруд і якість повітря поліпшиться. Минулого тижня у Бангкоку зафіксували червоний – це вкрай високий рівень забруднення. Ситуацію обіцяють виправити вже за тиждень, ну а поки що людям порадили без потреби не виходити на вулиці або ж носити захисні маски. Забруднення здебільшого – це наслідок масового будівництва об'єктів інфраструктури, наземного метро та доріг. Окрім того, приватний сектор зводить високі будівлі поблизу станції. До того ж, від автомобілів багато викидів. Ми маємо визнати, у нас забагато автівок та заторів. Так, я відчуваю вплив на своє здоров'я. Мені тяжко дихати, я повинна носити маску, щоб захиститися від цього пилу.
Чи не найголовніше християнське свято Різдво Христове відзначають у світі? Від опівночі сьогодні свято, яке стало відомим та популярним не лише у християнських країнах, почало свій шлях навколо планети. Як же святкують у різних частинах землі, розкажуть мої колеги. Тисячі людей з усього світу з'їхалися святкувати Різдво до Вифлеєма. Через рекордну кількість паломників вперше за кілька років усі номери у місцевих готелях заброньовані. У храмі Різдва Христового латинський патріарх Єрусалима П'єр Батіста Піцабалла провів святкове служіння. За віруваннями християн, саме на тому місці, де згодом побудували храм, народився Ісус. Чимало людей, понад 10 тисяч, відвідали святу месу і в соборі Святого Петра у Ватикані. Папа Римський привітав усіх із Різдвом та закликав надавати перевагу духовному над матеріальним і не забувати про бідних та знедолених. Головна ялинка США знову засяяла, попри шатдаун. Гроші на ремонт ілюмінації різдвяної красуні поблизу Білого дому виділив приватний благодійний фонд. Знову увімкнути святкові вогні вдалося увечері перед Різдвом. Кілька днів тому на головній ялинці країни невідомий пошкодив різдвяну ілюмінацію. Полагодили її не одразу. Через призупинення роботи уряду грошей на це не знайшлося. Тому майданчик із різдвяним деревом просто закрили. Ялинка на піску та Санта-Клауси у купальниках. Австралійці відзначають Різдво на пляжах. Тисячі людей зібралися на березі океану у Сіднеї. Люди переодягаються у літні варіанти різдвяних костюмів, плавають, серфінгують та фотографуються на тлі ялинок. Працюють на пляжах лише рятувальники, та й то на Різдво лише на волонтерських засадах. Кажуть, сьогодні на австралійських пляжах збирається чи не найбільше відпочивальників за увесь рік. У Берліні на Різдво теж влаштували святкове купання у місцевому озері Оранке. Щоправда, температура води у ньому не перевищувала 5 градусів. Це не зупинило кілька десятків відчайдухів, які одягнули святкові купальники і занурилися у холодну воду. Деякі з них не зраджують цій традиції уже кілька десятків років. У німецьких муржів навіть є своя спільнота. До різдвяного плавання вони готуються ще з початку осені, загортовуються та пірнають у воду щотижня. Незвичайну різдвяну виставку влаштували у мексиканському місті Оахака. Щороку перед зимовими святами різдбярі звозять сюди вироби із редису. Звідки бере початок така традиція, дивіться далі. Замки, тварини та навіть фігури святих – усе з редиски. У мексиканському містечку Оахака продовжують стару різдвяну традицію. Щороку тут влаштовують виставку виробів із найбільш поширеного у цій місцині овоча. Місцеві називають свято просто «Ніч редиски». Ніч редиски влаштовують вже 121 рік. У цей час майстри демонструють свої роботи. Спершу овочі просто збували на різдвяних ярмарках, а потім один із місцевих чиновників закликав прикрашати і самі редиски. Цьогоріч вирізблені червоні овочі на виставку привезли більше сотні майстрів та садівників. Місцевий різдбяр Луї вирізав вченого Стівена Гокінга у візку. Каже, жодних сюжетних обмежень не було. Головне – використовувати органічні матеріали. Існує правило, під час виготовлення фігурок не можна використовувати синтетичні матеріали або будь-які продукти машинного виробництва. Єдине, що дозволяється – це овочі та дерев'яні зубочистки. Багато майстрів вирізали фігурки просто на фестивалі, щоб ті простояли довше. Редиска на свіжому повітрі швидко в'яне, тому біля прилавків шикувалися величезні черги. Відвідувачі хотіли побачити інсталяції, доки вони свіжі. Я вперше бачу, як редиску перетворюють на художній виріб. Це справжня дивовижа. Мистецтвом стає те, що ніколи ним не було. Я подібного ще не бачила. Свято започаткувало у місті ще у 19 столітті, та саме незвичне ремесло походить іще з часів колонізаторів, які привезли до Мексики редиску. Рослина прижилася, але у сухому ґрунті коренеплід виростав великий та непропорційний. Однак саме завдяки формі та розміру редиска виявилася зручним матеріалом для різьбярів. Віталія Кушмурук, новини, телеканал Інтер. І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він вийде в ефір о 20:00. Не пропустіть. А я прощаюся до завтра. На все добре.